Вітаю, знову з вами я, Ксенія Літвінова. Разом з національною мережею АЗК UPG і постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». Сьогодні будемо говорити про те, як фізіологічно і безпечно для здоров'я сидіти за кермом. Наша посадка за кермом – це сукупність фізіологічних особливостей. Це зріст, статура, довжина рук і ніг. Але існують певні спеціальні загальні правила, як правильно влаштуватись за кермом. Ідеальна посадка за кермом мінімізує м'язову напругу, сприяє поліпшенню кровообміну, знижує стомлюваність, бережно турбується про хребет та суглоби і підвищує реакцію водія на ту чи іншу ситуацію на дорозі. Зверніть увагу, друзі, що під час їзди спина повинна залишатись прямою. Для цього необхідно щільно притиснутися лопатками та поперком до спинки крісла. Максимальний кут її нахилини повинен перевищити 110 градусів. Бажано, щоб при натисканні педалі в підлогу нога розправлялася практично повністю. І взагалі стегна повинні бути розслаблені. Згорблена спина над рульовим колесом, як це частенько роблять початківці, це сковані передпліччя, а руки недостатньо вільні, щоб активно працювати з рульовим колесом. Розслаблюйте руки. До того ж, від положення голови безпосередньо залежить чутливість вестибулярного апарату. Ще один момент у положенні рук та корпусу. Не піднімайте плечі вгору. Це дуже напружує шию та верхню частину спини. Для дівчат не слід їздити за кермом на високих підборах. Завжди тримайте комфортне взуття, щоб перевзутися. Дихайте діафрагмою і не затримуйте дихання. Це буде сприяти насиченню киснем організму та знизить рівень стресу за кермом. Слідуйте цим правилам, щоб зберегти здоров'я за кермом. І до зустрічі на UPG!